mytrójmiasto.pl. To wszystko między nami. To właśnie dziś na scenie Sopockiego Amfiteatru zaśpiewa i zmierzy się w konkursie czołówka europejskich artystów. Proszę Państwa, ci artyści w swoich krajach sprzedają absolutnie rekordowe liczby płyt, więc jeżeli imię i nazwisko czy nazwa zespołu nic Państwu nie mówi, to proszę nie przywiązywać się do tej sytuacji, bo po tym koncercie jestem przekonany, że te nazwiska na trwale zaistnieją także w świadomości wszystkich Polaków. My prosto w Polsce już nie pierwszy raz, to ma być, że 21 raz. 21 раз. 21 раз. От, і ми були і в Дині в клубі Ухо, були в Варшаві, Краков гарне місто. Сопот саме найкраще місто. Приз фестивалю, я так зрозумів, то така пташка. Приз фестивалю, головний приз, то така соловейко, да? Але там я бачив, що каміння, бурштин є, янтар. Як по-польську, янтар, бурштин. Бурштин, так? То справа в тому, що ми з міста Рівне, воно є столицею України, бурштиновою столицею України. То ми маємо забрати ту пташку, навіть якщо ми не виграємо. Стікає слово, жінщина мила. Спешалі фо Мічі Място вітає західноукраїнський рівненський гурт Атвінта. Мічі Място, хай живе і радіє.